Ну вот, смотрите, это труба у нас, получается, канализационная труба, которая идет в земле. Мы сейчас будем идти дальше. Вот. Загоняем дальше камеру. Вот, по трубе идем. Вот видите, что творится внутри там, в трубе? Такое у нас в кишках. Така техніка здатна встановити діагноз трубам, діаметр яких не більше 200 міліметрів. Їхню прохідність перевіряє відеокамера. Вона обладнана світлодіодами та стійка до води. По трубопроводу просувається завдяки кабелю. На барабані у нас знаходиться гнучкий кабель. Длина цього кабеля 30 метрів. От, на відстані 30 метрів ми запускаємо камеру і безпосередньо ту картинку. Картинка у нас виводиться на монітор. Вот у нас включились діодики. Теледіагностика дозволяє визначити стан стінок та стиків трубопроводів, виявити сторонні предмети чи незаконні врізки. Відео нутрищів каналізації записується у форматі високої якості. Потім його уважно розглядають і приймають рішення. Жителі одного з будинків на Вишенці скаржаться на проблеми із каналізацією. Мовляв, постійно забувається. Неодноразово тут перекопували двір, шукаючи причину. Допомогла так звана телеінспекція. Для того, щоб обстежити ту ж саму шахту димовентиляційного каналу, якщо б у нас не було цієї машини, ми повинні зайти в кожну квартиру і подивитися з кожної квартири. В даному випадку нам не потрібна присутність всіх мешканців. От, ми собі піднялися на техповерх чи на покрівлю, звідти пустили нашу камеру, і ми чітко бачимо ситуацію, яка у нас відбувається внутрі. І хто знаходиться в цій шахті, які квартири підключені. Чудо-техніку купили місяць тому. Місто це коштувало майже 10 тисяч доларів, але спеціалісти певні, вона того варта і швидко окупиться, адже мобільна і проста в застосуванні. У нас є цілодобовий телефон нашого диспетчера, телефон 508362. Можна звернутися 24 години на добу для того, щоб замовити ці послуги. Абсолютно всі підприємства, організації, приватні особи. Вартість відеодіагностики – 300 гривень. Олена Гук, Олег Литвінцев, телеканал «Віта».